Позиція фракції «Народного фронту» є простою, зрозумілою і послідовною. Ми будемо голосувати за зняття депутатської недоторканності з народного депутата Бакуліна. Ми це робили і раніше з інших народних депутатів з єдиною метою, що всі, хто дозволяє собі красти гроші з бюджету країни, перевищувати свої владні повноваження з метою клептократично отримувати баснословні суми, вони мають сидіти в тюрмі. Коли ми призначали в цій сесійній залі генерального прокурора Юрія Віталійовича Луценка, він нам обіцяв, що більшість регіоналів будуть сидіти в тюрмі, і доказів для цього достатньо. Ми вболіваємо за кожне подання, щоб воно результативно було розглянуто в суді і був справедливий, чесний, зрозумілий для всього суспільства вирок, який би свідчив, що вперше в історії нашої країни парламент не захищає круговою порукою тих, хто краде гроші, а дозволяє проводити розслідування, всіляко сприяє цьому і не дозволяє в майбутньому створювати подібні схеми, які існували за часів Януковича, коли єдиною метою приходу до влади було грабування українського народу, української держави. Наше голосування сьогодні буде чергово свідчити, що Народний фронт послідовно займає позицію, як ми голосували за зміни Конституції, за зняття депутатської недоторканності, так і сьогодні ми будемо підтверджувати, що є послідовною політичною силою, яка наполегливо працює над тим, щоб Україна відбулася як правова держава, власним прикладом показувати, якою має бути політична сила і як захищати всі ті цінності, які ми сюди принесли із лінії фронту і з нашого Майдану. Тому ми очікуємо, що розслідування закінчиться розглядом справи в суді і притягненням до відповідальності того чиновника, який дозволяв собі красти мільярди і сотні мільйонів гривень на благо окремої сім'ї Януковича, які всі зараз ховаються в Росії як в країні агресора.